Скільки насправді служать батареї електромобілів? У міру того, як світ переходить до більш сталого майбутнього, електромобілі ЕВ стали одним із найперспективніших рішень екологічних проблем, які породжують традиційні автомобілі, що працюють на викопному паливі. В основі кожного електромобіля лежить акумулятор, але для багатьох, хто думає про перехід, залишається питання, як довго насправді живуть батареї електромобілів. Пориньте в багатство знань, якими ми збираємося поділитися, від основ і далі у цьому дослідженні терміну служби батареї електромобіля та того, чого ви можете очікувати. Знайомство з електричними акумуляторами. Акумулятори електромобілів відповідають за зберігання та доставку електроенергії, яка приводить в рух електромобілі. На відміну від свинцево-кислотних акумуляторів у традиційних транспортних засобах, акумулятори ЕВ зазвичай є літієво-іонними або варіаціями цієї технології через їх високу щільність енергії та відносно невелику вагу. Розуміння очікуваної тривалості життя цих високотехнологічних чудес є обов'язковим, оскільки вони складають значну частину загальної вартості автомобіля, і їх не так просто замінити, як 12-вольтовий акумулятор, до якого ви звикли. Сучасні електричні батареї використовують ряд елементів, з'єднаних послідовно та паралельно для досягнення необхідної напруги та ємності. Ці елементи упаковуються в модулі, а потім об'єднуються для створення акумуляторної батареї. Управління крихким балансом у цих елементах має вирішальне значення для продовження терміну служби батареї. Фактори, що впливають на термін служби батареї. Акумулятори для електромобілів, незважаючи на їх передові можливості, не захищені від впливу часу. Кілька факторів впливають на те, скільки прослужить акумулятор електромобіля, перш ніж його потрібно буде замінити. Температура. Мабуть, температура має найзначніший вплив. Як спека, так і холод можуть погіршити роботу акумулятора. Ось чому багато електромобілів оснащені складними системами керування температурою, щоб підтримувати правильну температуру акумулятора. Цикли заряджання. Кількість циклів заряджання акумулятора бере своє. Кожен раз, коли акумулятор переходить від повного заряду до повного розряду, вважається одним циклом. Однак саме високий і низький рівень заряду є особливо стресовим для акумуляторів і може прискорити їх знос. Діагностичні зарядки. Електромобілі, які простоюють протягом тривалого часу, можуть зіткнутися з проблемою глибокого розряду, явища, яке виникає, коли батарея з часом втрачає заряд. Ось чому багато систем керування батареєю залучатимуть періодичну діагностичну зарядку, щоб забезпечити рівень заряду, навіть коли автомобіль не використовується. Загалом, однак, експерти вважають, що батарея електромобіля має прослужити значно більше, ніж мінімальний гарантійний термін у 8 років, при цьому 15 років є розумним очікуванням. Ознаки псування батареї. Доброю новиною є те, що батареї електромобілів зазвичай розкладаються поступово, з часом з'являються ознаки зносу. Можливість виявити їх на ранній стадії може врятувати вас від більш серйозних проблем у майбутньому. Одним із перших ознак є зменшення радіусу дії заряду. Це зниження вказує на нижчу ємність заряду та потенційно є ознакою того, що елементи акумулятора починають виходити з ладу. Продуктивність також може погіршитися, оскільки батарея розряджається. Прискорення може здаватися менш чуйним, а максимальна швидкість автомобіля може бути нижчою, ніж ви звикли. На щастя, сучасні електромобілі постачаються з набором діагностичних систем, які можуть надати як водіям, так і технікам масу даних для моніторингу стану батареї. Ви отримаєте повідомлення, якщо тестування батареї стане невдалим. Крім того, регулярне технічне обслуговування електромобілів має включати сканування, яке визначає стан акумулятора. Подовження терміну служби батареї ЕВ. Догляд за батареєю електромобілів – це не наука, але вона вимагає певної уважності. Нижче наведено кілька найкращих порад, які допоможуть забезпечити роботу акумулятора електромобіля як слід. Уникайте високого рівня заряду, де це можливо, і не залишайте акумулятор зарядженим на 100% протягом тривалого часу.
Так само не дозволяйте йому впасти до дуже низьких рівнів, якщо ви можете уникнути цього. Батарея найкраще тримати в межах від 20 до 80% заряду. Паркуйте свій електромобіль у тіні, коли температура спекотна, і використовуйте гараж або навіс для автомобіля, коли це можливо, щоб захистити акумулятор від стихії. Спосіб водіння також може вплинути на довговічність акумулятора. Будьте уважні до агресивного прискорення та різкого гальмування, оскільки це може призвести до навантаження на акумулятор. Заміна акумуляторів ЕВ. Коли нічого не допомагає і настав час замінити батарею електромобіля, чого очікувати? Процес не тільки складний, але може бути досить дорогим, залежно від марки та моделі вашого автомобіля. Акумуляторна батарея може коштувати $5000 США для окремих транспортних засобів або понад $40 000 США для моделей з великим пробігом для певних автовиробників. У деяких випадках батарею можна відремонтувати, а не повністю її замінювати, особливо якщо проблема пов'язана з меншим компонентом акумуляторної системи. Якщо це можливо, ви можете витратити кілька сотень доларів, а не надзвичайну вартість заміни пакета. На це рішення впливатимуть такі фактори, як вік і стан автомобіля, гарантійне покриття та наявність замінних акумуляторів. Оскільки вартість нової батареї електромобіля може коливатися від кількох тисяч до десятків тисяч доларів, власники повинні пам'ятати про це, коли розглядають вартість володіння. На щастя, оскільки технологія стає все більш поширеною, очікується, що вартість зменшиться. Акумулятори для електромобілів є дивом сучасної техніки, і вони стають кращими з кожною новою ітерацією. Розуміючи, як доглядати за батареєю та стежити за нею, ви зможете продовжити термін її служби та отримати максимальну віддачу від свого електромобіля.